Привіт! З вами Ілонка. І сьогодні ми будемо малювати Нюшу. Да, таку гарну Нюшу. Опа! Да. Вона похожа на яблучко. На яблучко? Угу. Яка вона? Вона ось така кругла. Да? Угу. Які в неї довгі ніжки? Ось такі. Ніжок у неї скільки? От скільки? Дві? Так. Має копиця. Ось такі. Копиця не побає. Такі чорні, так? Так. Ручки в неї внизу, так? Так. Ось такі довгі. Верни, тряси донечку столом. Добре. Так, ось такі довгі. Замість пальчиків в неї що? Теж копиться, так? Так. Ось такі гостренькі. Ой, і щось мене хулькнуло. Так. Ось такі гостренькі. Сиди гарненько, доню. Так. Так, тепер що в неї є? В неї є носик. Угу. Ілона. Він не такий. А от такий, да? Так. Дві дірочки має. А очки? Він такий. Прямо над носиком одне і ще одно. А вії має? Так. Повіки має? Так. А віки один, два, три. Один, два, три. Так? Угу. А очки великі прямо над носиком, да? Так. А ну видно, що я малюю там, чи я ручками закриваю? Чи щось не видно. Не видно? Так. А прическа яка у Нюші? Ось така, да? Угу. Я лише сніму опричку. Із двох половиночок. Вушка має? Має. Так. Так. А ще що має? Косичку. Один, два, три. Потім тут така квіточка. Ось так. І ротик у Нюші. А ми ще навчили їх працювати оце це робити. То було давно. Донечко, так. Все. Так, ти зрозуміла? Угу. А ротик ось такий, посміхаєшся маленький, да? Так. Ну, я тобі даю ручку. Давай, малюй, уважно дивися. Тут малюй, щоб видно було. Ой, як ти там усажуєшся. А може, давай, ось ти малюй, а може з цвіточками? Із цвіточками, Нюшу? Ти намалюєш на галявині цвіточки. Давай, малюй, великий круг. Ось так, молодець. Молодець. Носик. Скільки носику дірочок там? Одна і ще одна. Правильно, дірочки такі вертикальні полосочки. Очки такі малі? Ні, великі, прямо приліплені до носика. Давай зроби. А це все, що буде? А це буде щось, муха якась сіла. Великі, великі круглі. Так, одне. Ух ти вже одразу і вії там малюєш. Дай я тобі допоможу. Так, ось таке велике, і тут буде вія. І тут отак вія. А їх скільки? А вії скільки? Один, два, три? Один, два, три. А їх треба щось закрасити. Зараз закрасимо. Ось такі очки, так ми кружочками такими робимо. Дві. Ну давай, прямо під носиком, що в неї є? Ротик. Ось такий, посміхається ротик. Ага. Зроби відкритий її ротик. Ух ти, як вона посміхається. Ух ти, на всі 32. Так, добре. Покажи, вушка в неї є? Ага. А де? Де розташовані? Біля очей там, так? Да? Ага. Одне. І ще одне. Ух ти, молодець. Так. Далі прическу їй зроби. Не получилось. Не біда, то все буде гарно. Давай отаку ще й прическу зроби. Чолочку з двох половиночок. Це прическа? Чекай, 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 я тобі допоможу, донечко. Це що? Це вже ти хвостик малюєш? Це вже хвостик такий. Ну дай я тобі допоможу, добре? Ні. Намалюю. А чолочко дивися, півкруга, півкруга. Давай.
Це що, коса така? Та ти жо, ух ти. Ні-ні-ні, не фіркай, Давай, один, опа, два. Це сірочка взагалі не буду. Та бо ми на неї неправильно тисну. Так, один, два, три, потім що, квіточка. Один, два, три, чотири, п'ять пелюсточок. І такий хвіст з трьома кінцями. Давай покажи, які в неї довгі ніжки. Ні-ні-ні, це не копатич. Ніжки не такі. Ніжки ось такі. Один, два, три. Поділили і показали. А це буде? А то буде, не знаю, що. То буде тут квіточка така рости. Добре? А може не буде? Все, і ручки покажи. Точно такі звідси починаються, ростуть. Як старається, молодець. Я знаю, і ви стараєтеся, дітки. І не все одразу вийде. Але ми намалюємо ще раз, і ще раз, і ще раз. Правда, Іланка? Угу. Так, і ще одна ручка з такими копицями. Копиця зафарбуй. Показати як? Ні? О, дивися. Ну, давай, сама. Раз. О-о, давай сама. А ти браслет такий. То браслет у неї? Угу. Все, так. Угу. Будемо розфарбовувати? Да. Якого Нюша кольору? Рожевого? Так, рожевого ти ще не. Є в нас рожевий. А де? Де? А якщо цей колір дуже-дуже ніжно взяти, він буде рожевий. Так, а в її червоні, так? Да? Так. І носик рожевий. Зачіска в неї червоненька. Ушка рожеві. Та не спіши. Не спішити? Добре. Може, ми перепутали цвіта. Кольори перепутали? Ні, то рожевий з червоним будемо зараз тут. Тут червоний. Червоний будемо зачіску робити. А квіточку залишимо білим. А я намалюю тут червоні і вот червоні листочки. Лепісточки, пелюсточки. Умалюй. Там кусь, наверно, йде. Ні, то сквозняк. Малюй, Доночку, не відволікайся. Вон то я намалювала чуть-чуть. Малюй. Треба кінчиком. А не старалася. Старайся. Ти просто умничка. Мені власне мішає. Ну, так ти ж зняла за обруч, зато й мішає. Гарненько, за країну виходимо. А так красивіше. Давай, малюй. Комп'ютер виключився. Комп'ютер, як всіхта, виключився. Ага. Боже, це шляпки, як тут. А ще у Нюші там такі були сердечка, да? Угу. Щічечки ми забули намалювати. Сердечка, щічечки. Та? Сердечки не бувається. Він такий щечечок. Мам, а ти подивися на спотерезу. Ельза вже встала, Ельза там учиться, читає щось. Давай, малюй. Там обережно, не давій.
Дітки нам теж намалюють і в коментаріях, у Фейсбук або в Ютубі додадуть свої малюнки або відео. І ти побачиш своїх друзів. Бо друзі бачать тебе, як ти малюєш, а ти за ними заскучила, правда? Да. А ти подивишся, як малюють дітки. І Настінька. Да, намалює теж. Мама всіх такі острі зуби, як у мене. А давай, малюй. Допомогти тобі? Ні. Не можу чуть-чуть. Не мож, можна чуть-чуть чи не допомагати? Чуть-чуть можу. Да, добре, дякую, що ти мені дозволила. Я ручки тобі замалюю, добре? Угу. І можеш ще ножки. Добре. Намалюй, ти ще намалюй. Нос. Біля носика? Добре. Угу. Дякую, що ти мені довіряєш. Так. Ти можеш все намалювати під мене. О, яка ти добра. Яка ти хороша. Ти чуть-чуть красне береш. Вушко. Вушко, так? Угу. І сердечки тобі, оп, впала ручка. Намалюю тобі тут сердечки такі у Нюші, да? Добре. Ось такі. Ой, яка красуня наша Нюша. І ще треба очки. Очки? Так, і рот. Давай квіточку ще намалюй. Угу. Яка буде? Жовта буде серединка. Угу. Це буде ромашка. Ромашка? Так. Намалюй тобі її стебельце. Мені треба чуть-чуть сись от. А ти що ним хочеш? Ти хотіла її намалювати, її повіки? Та я хочу її. Намалюємо. Раз хочеш. А я тобі туди намалюю в ромашки листочки, так? Да? Добре. Ну, давай. Ось так. Вона обрадувалася, підняла ручки, каже, ой, яка гарна квіточка, правда? Угу. У мене сумна вийшла. Вона ручки опустила, а твоя каже, о, квіточка, ромашечка, я тебе зірву. Да? Угу. Все, втомилася? Ні. Ні? Завтра ще зробимо заняття, добре? Бо сьогодні вже ти три зробила, ти вже втомилася. Не втомилася? Зараз я буду включу відео, а ти будеш скакати. Бо тобі важко вже сидіти. А? Ні, мені я не скачу. Добре. Все, дякую за увагу. Дякую, що підписалися на наш канал і поставили лайки. А світочок ти? Ми вас любимо і скучаємо. Все, пока-пока. Пока-пока.